Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь до своїх учнів: «Як блискавка, що на сході блисне і вмить, аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Чоловічого. Де бо є труп, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на землі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді усі племена землі битимуть себе у груди і побачать Сина Чоловічого, коли Він приходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних Його з чотирьох вітрів від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке, і вона виганяє листя, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що Він уже близько, при дверях. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син Чоловічий прийде тієї години, про яку ви і не думаєте. В ці дні ми слухаємо з Євангелія від Матея так звані есхатологічні мови Ісуса Христа. Тобто Ісус говорить про послідні речі, те, що станеться із кожним із нас. Розповідає про завершення цієї історії. Але насамперед, на перший погляд, здається, що ці тексти, вони є такі повні страху, тексти, яких слід лякатися. А ще особливо в цей час, коли ми є дуже вразливі на ті речі, які приносить нам війна, на, можемо навіть сказати, на звуки, які чуємо від війни. Здається, що це слово Ісуса не має в собі жодної надії і не має, але сіє радше ще більшу тривогу і більшу безнадію. Але це так, якщо тільки читаємо ззовні Євангелії, але не шукаємо в Євангелії те, що Господь нам хоче сказати. Завжди в історії були важкі моменти, коли людина людині готувала долю, або людина людині приносила смерть, коли власна користь, захланність, гордість ставали настільки великими, що людина переставала шанувати те, що Господь їй дарував. І сьогоднішнє Євангеліє, можемо сказати, також розповідає нам про ті часи. Але головною темою Євангелія не є катаклізми, не є те, що станеться, але прихід Сина Чоловічого. Сьогодні, насправді, Ісус у Євангелії запитує нас, чи ми очікуємо на Його пришестя, чи Він є для нас важливий, і чи в нашій вірі ми тільки шукаємо Бога, щоб за Нього ховатися, або щоб Він вирішував наші справи, або відремонтовував ті речі, котрі ми поламали, чи радше наша віра є чимось іншим. Очікувати на Ісуса. І в щоденному житті, в цьому очікуванні, робити світ кращим, ніж ми його застали. І це очікування виражати в нашому щоденному житті, в нашій молитві, в нашій праці, в наших взаєминах, в наших стосунках одні з одними. Господи Ісусе, навчи нас правильно Тебе очікувати. Навчи нас шукати Тебе в нашому щоденному житті і виглядати Тебе. Навчи нас з вірою дивитися на кожний день як притчу, як на смоковницю, як притчу про те, що Ти приходиш, Ти дієш. Вкороти, Господи, ці тяжкі дні для нашого народу, щоб ми могли вже втішатися миром, який виглядаємо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.